стані ці півроку, і далі буде ще краще працювати, оскільки будуть вже написані нові графіки руху, які більш реальні, вони будуть складені вже на інформаційних табличках, які вже встановлюються на зупинках громадського транспорту. Буде залишатися два-три автобуси чергових, тобто щоб мешканці могли у вечірній час зручно діставатися до своїх потрібних їм транспортних сполучень. А з якої до якої години вони будуть їздити? Залежно від маршруту, зазвичай вони повинні будуть їздити до 9-ї, до 10-ї години. Останні там автобуси будуть їздити 10-ї, 11-ї, залежно від маршруту, його можливості. А нічний час, про що просили містян? Ну, на жаль, поки що нічні маршрути не розробилися, але таких декілька основних маршрутів, як 28-й, це теперішня 60-ка, 35-й, це який майже повторюється з теперішнім 23-м, на якому буде так само він важливий дуже. У них будуть останні автобуси йти близько і 11-11 години, тобто вони майже рахуються як нічні маршрути. Але поки що саме нічних маршрутів просили мешканців не буде. Відрекомендується. Максим Сич, спеціаліст диспетчерської служби.